Дрони – це такий, знаєте, спеціальна доставка квитків на концерт Кобзона для москалів. Тому це дуже важливо для нас. Чергова передача допомоги від Дніпра для захисників України. Військові отримують необхідне, аби долати і захищатись від ворога. Серед переданої техніки – дрони та системи РЕБ. Особливо активізувалися дрони останні місяці. Відповідно, зараз допомога іде саме в цьому ключі – антидронові станції РЕБ. Фактично, це те, що необхідно і навіть для захисту цивільних, які зараз вивозять там з Харківщини. Так? Тому що Російська Федерація, вона ж нікого не жаліє, і навіть під час евакуації знищує цивільне населення, яке евакуюється. Це дуже допомагає якраз для захисту, навіть цивільного населення. Військові кажуть, гармати і танки – це база, але без технічного забезпечення наразі неможливо ефективно вести бойову роботу. Тому оперативна команда «Схід» завжди підтримує ініціативу депутатів міської ради в такому важливому для нас справі, тому що ми маємо разом перемагати ворога, а не тільки армію. Тобто от якраз це той нюанс, який часто опускають. Ось вам єдність. Депутати – це обранці народні. Ось армія, в якій ті ж самі представники народу. От в цьому я бачу один із елементів цієї єдності. Дніпро допомагає військовим регулярно. Тож і цього разу знали, що є важливим для захисників. Передали нашим захисникам з ОК «Схід» на суму більше 4 мільйонів гривень. Ми бачимо, це близько 150 FPV-дронів, це 5 РЕБів, а також ноутбуки, павербанки і інша техніка, яку потребують наші військові, для того, щоб більш ефективно нищити ворога або захищати життя наших бійців. Вся допомога закуповується за запитами командирів військових частин чи запитами командування. Анастасія Якубовська, Сергій Марченко, Дніпро ТВ.